Доброго дня, шановні українські аграрії! Я рад вас вітати на своєму каналі. Сьогодні піде мова про на наступні 4 роки ми хочемо відібрати проби, і зараз це здійснюємо нашою машиною з автоматичним пробовідбірником і одночасним визначенням щільності ґрунту, колеги. Для чого це все робиться? Кажуть, що лишні гроші. Лишні гроші ніколи не буває, коли ви особливо займаєтеся аграрним бізнесом. Тому що ресурси ростуть, вони просто ніколи не будуть зупинятися рости. А якісно розподілити уже по полях, напевно, ті елементи того землеробства, які дуже себе якісно купляють. Тому що жоден агроном, подивившись на поле, знаючи навіть це поле, він не знає, скільки туди що внести. Так, він знає базу, він знає, як його розподілити, як порахувати. Але по факту він не розуміє, що в ґрунті коїться. Тому що, наприклад, це поле 4 роки, тут була люцерна. Хто знає, що в цьому ґрунті зараз є? Хтось каже, тут багато азота. А скільки є азота? Так, а може тут скільки азота, що, наприклад, під наступну культуру треба менше давати азота? А наскільки менше? Працювати, знаєте, пальцем в небо можна, без питань. Якщо у господарства хороші ресурси, наприклад, великий холдинг, да? Як казав один з агрономів, наші чорноземі витримають і не такі інвестиції, колеги. Так що, що б ви там не видумали, але без знання того, що є у вас в ґрунті, приймати рішення на абу, напевне, нелогічно і надзвичайно нелогічно, а дуже ризиковано і збитково для підприємства. Ну, ми почали на цьому полі відбирати зразки ґрунту. Що саме головне, або те, що багатьох буде цікавити. Як на мене, з того досвіду, який в мене є з диференційованим внесенням, то ми працюємо повністю по зонах продуктивності. Так, у 2019 році нам зробили сітку, відібрали аналізи по сітці, але, як на мене, це трохи, не сказати, що невірно, просто ця методологія для мене не підходить. Чому не підходить? Тому що, якщо відбирати, ви хочете по сітці, то відбирайте, як в Америці. На кожен акр один зразок. Тоді ви будете, я розумію, що ви будете тоді дуже круті хлопці. Але так, як ми не відбираємо на один акр, а це 40 соток, розумієте, то сітка в 10 гектарів може містити декілька зон продуктивності, розумієте? І при змішаному зразку ви отримаєте середнє по палаті. А воно вам потрібно? Коли в залежності від поля у нас на підприємстві від 4 до 6 зон. Знаходимо оптимальну кількість зон, щоб зробити якісний аналіз, колеги. Про те, що зони продуктивності, вони в основі своїй стабільні. А якщо стабільні зони продуктивності, то ми можемо працювати по цих зонах продуктивності. От ми відбираємо зараз аналіз ґрунту, беремо зразки ґрунту на аналіз в лабораторії Мікробіолаба і будемо перевіряти по цих 4 зонах, принаймні для даного поля, що тут є. Зараз він поїхав відбирати першу зону, як вона є. Звісно, одна із зон у вас завжди буде, це край поля. Він різний, він по-різному виглядає і по-різному вегетує. Що ви там не робили? Тому що там більше, наприклад, більше ущільнення від руху техніки. І як би ви не хотіли там щось змінити, ну спробуйте змінити, не так це легко. Якщо ви без седератів працюєте, то взагалі проблема. Якщо без батричних трав, ще більша проблема. Тобто зона, краї, поля, вона завжди у вас буде. А якщо ви зробите просто сітку 10 гектарів, ну, змішаєте край і не край, і що воно вийде. Ну, середнє по палаті, якщо кого влаштовуєте, працюйте хоч як хочете. Але якщо ви хочете запитатись у мене, як правильно, моє бачення – це зона продуктивності. Скільки виберете ви зон продуктивності – це ваша справа, тому що ви творець свого успіху. Ви агроном, ви український аграрій, ви той, хто щодня в полі, ви той, хто розуміє це поле, тому що це ваше поле. Ви розумієте, чому тут така є проблема? Тому що ніхто не вправі, як на мене, не має морального права зробити карти ДИФ-внесення без вас. Зробити карти відбору зразків ґрунту без вас теж це неправильно, тому що ви визначаєте зони продуктивності. Ви знаєте, чого
на цьому полі є ця проблема. Ніхто, окрім вас, цього не знає. Тобто ви і тільки ви визначаєте ці зони продуктивності. Наша компанія навчає нашим принципам, підходам до методів відбору та диференціації, колеги. Тому що я можу наробити тьму карт і дуже швидко. Але хто відповідати буде за те все? Агроном, який їх не бачив, агроном, який не розуміє отого всього, що йому наробили та прислали. Хто відповідальність на себе візьме? Хто консультант? Та жоден консультант не візьме. І це правильно, чому він не візьме. Його справа навчити, а не відповідати за купу технологічних процесів. Невірно робити головного агронома відповідальним, або взагалі будь-якого агронома підприємства робити відповідальним, якщо карти диференційованих внесення були зроблені консультантами, які не є, по-перше, агрономами, а по-друге, які, навіть якщо вони агрономи, вони не знають цього господарства, колеги. Ліпше агронома ніхто не знає господарства, тому що він щодня в полі, навіть як сьогодні вихідний. Тому що якщо ваші агрономи не розуміють, хто як робив, на яких принципах ці карти, тоді хай беруть на себе відповідальність ті, хто ліпив ті карти, колеги, розумієте? І наше бачення, що в співпраці з нашою компанією ми навчаємо принципам, навчаємо, як ми працюємо. І головний агроном сам робить з нами спочатку ці карти, щоб він зрозумів принципи, підходи нашого господарства. Чи я не вірю, що буде успіх підприємстві, коли вам нароблять карт? Розумієте, це як вислів, не хочеш кормити свою армію, будеш кормити чужу армію. Тобто, ваш агроном повинен розумітись в цьому, тому що у нас, наприклад, на деякі поля є по 10-15 карт. Так що ви за кожну карту будете доплачувати нам? Нам цього не потрібно. Нам так точно це не потрібно. Якщо у вас змінилися якісь технологічні моменти, що ми повинні чекати робити ці карти замість вашого головного агронома, не вважаю, що ми повинні вам це робити. Тому що це, по-перше, невірно, а по-друге, тільки головний агроном знає, як правильно зробити цю карту. Тому що він буде брати на себе відповідальність за отримання планового врожаю, який ми сформуємо, який ми обчислимо разом. Розумієте? Тільки співпраці Інтерагролаб з вами в тісних відносинах, як на мене, дасть результат. А ніяк не створення карт, за які відповідальність ми переносимо на головного агронома, який не розуміється в тих картах і взагалі, хто їх робив, коли їх робив, наскільки вони вірні і чому вони зроблені саме таким чином. І так, колеги, коли в нас є готовий маршрут, ми відбираємо проби, маркуємо їх і відправляємо в лабораторію. Десь за 10-14 днів будуть результати. Ці карти ми візуалізуємо в платформі «Агроконтроль» і надаємо вам до користування. Можемо робити любі диференціації, навчаємо головного агронома і команду тих відповідальних людей, які розуміють, що стає поле і розуміють свої поля, щоб у вас був результат. Ви повинні зрозуміти, що є в ґрунті і на якій глибині залягає шкідливе ущільнення. Робимо контрольні розкопки, щоб відкалібрувати пенетрометр. Хтось каже, що це не працює. Колеги, я в полі, ви бачите. Я не в офісі, я не знаю, там не в Києві на асфальті, розумієте? У мене досвіду не менше, ніж у більшості. А такого різнопланового досвіду ще підіть, ще пошукайте спеціалістів такого класу. Тобто я виробничник і розповідаю про виробництво не з точки погляду продати якусь послугу. Я показую, як я в себе працюю. А ваше право з нами йти поруч або йти своєю дорогою. Дякую за увагу. Слава ЗСУ! Героям слава! Успіхів вам усім!